У світі, де не кожен наважується стати підприємцем. Знайомтеся з нашими чудо жінками та їхніми роботами. Maria Sanchez, Ana Юлія Ресенчук. ОЛЕКСАДРА ЧУВАКОВА. МЕУГОЖАТА Томака. Рената Помаранська. Так, ми це зробили. За фінансової підтримки Європейського союзу. Погляди та думки, висловлені в публікації, належать виключно автору АМ і не обов'язково відображають позицію Європейського союзу або Європейського агентства з питань освіти і культури. ЕАСА. Ані Європейський Союз, ані ЕАСЕА не несуть за них відповідальності.